Кожна жінка хоче притягувати погляди оточуючих, але не тоді, коли тема стосується пігментних плям. В цей момент хочеться сховати обличчя подалі від настирливих роз'яв. І хоча цятки незначні, нерівна боротьба з ними триває із року в рік, а кількість та їх розмір лише збільшується. Тож в території рішень ми розкажемо, як позбутися пігментних плям та попередити появу нових. Цитрусовий сік чи перекись водню? Які домашні маски забезпечать вам рівний тон шкіри? Стерти пляму з лиця землі? Які професійні засоби пропонують косметологи та дерматологи? Та від капелюхів до панамок. Модна профілактика пігментації. Коли ми обираємо банани, то звертаємо увагу на їхній відтінок, пружну структуру та відсутність плям, які говорять про перезрілість фрукту. Так само відбувається з нашою шкірою. Чим вона молодша, тим рівніше тон. І якщо ось цим бананам вже не допомогти, нашу шкіру ще можна врятувати. Плями на шкірі – результат скупчення пігменту меланіну, який присутній у кожного з нас за винятком альбіносів. Він міститься у складі шкіри, волосяних фолікулах та райдужній оболонці ока. Це він розфарбовує родимки, малює веснянки, визначає колір очей і волосся, а ще надокучає пігментними цятками. Пляма макуля латинської мови або англійської «spot» – це безпорожнистий первинний елемент висипки, який не змінює шкіру, тобто він не піднімається на рівну шкіри і консистенцію, лише змінює колір. Знайомтесь, дерматовенеролог Василь Мельник не забороняє своїм пацієнтам гуглити симптоми і ставити діагнози в інтернеті. Головне, щоб лікування самі собі не призначали. Дуже часто пацієнти приходять на прийом до лікаря, дерматолога, вже підготовлені, з певним листом запитань до лікаря, а чому, а як. А чи можна, а не можна? І на ці запитання у нього завжди знайдуться відповіді. Ми бачимо елементи висипки на двох руках, тобто вони симетричні, що свідчить, це не є гострий процес. Не можна сказати, що це вікові особливості шкіри та зміни шкіри, які спостерігаються з часом. Це варіант норми, це не є патологія, яку необхідно втручатися. Шкіра складається з трьох шарів – епідермісу, дерми і гіподерми. І якраз в епідермісі є клітини – меланоцити, які нагадують восьминіжок. Сидять на базальній мембрані, а через лапки глибки меланіну просочують весь епідерміс. І якщо здорова шкіра, то засмага лягає рівномірно. А якщо є проблеми, то проявляються очагові, похмурі пігментні плями. А головний їх провокатор – улюблене нами сонце. Це сонце достало мене. Знайомтесь, Галина Чумак. Кожного літа сонце малює на її обличчі вуаль, яку кожної зими вона намагається стерти в косметичних салонах. Все время я умиваю, зроблю процедуру від пігментних п'ятен, но получается, что солнышко везде меня находит. Оно сильно любить, я же рижая. Пігментація – її кара за пристрасть до водіння автомобіля, каже жінка. Та жартома порівнює свою засмагу з окрасою дальнобійників. Козирьок не допомагає. Це сонечко постійно на лоб, на щочку. Страдає постійно ліва щочка, так як ближче к сонечку. А права завжди у мене світлеє. Просто на очах моложаві веснянки почали зливатися в одну велику пляму. А коли Галина засмагала на пляжі, колір її обличчя і взагалі темнів на декілька тонів. Реакція була така: нічого собі, це що таке? Це що за п'ятна? Тож не забарилась, натисла на газ і погнала до косметолога. Вона приїхала з моря, ко мені зайшла, і я просто впала в обморок. Знайомтесь, лікар-косметолог Людмила Проскуріна. Головним промахом в догляді за шкірою вважає ігнорування сонцезахисного крему. Ну, в Галіному випадку так і було, правда? Так. Да. Каюсь. Минули часи, коли мірилом успішної відпустки вважалася інтенсивність вашої засмаги. Питання, а що ти так не засмагла, стало моветоном для сучасних модниць. Навпаки, все частіше до косметологів приходять, щоб позбутися від пігментації. Яскравому нагадуванні про юність без СПФ і години, проведені в солярії. У кожної жінки в арсеналі, починає з 18 років, должен быть крем с СПФ. Если 18, 20, 25, это СПФ может быть
30-35. Чем старше возраст, тем СПФ, фактор защиты, должен бути більше. Світла шкіра має молодший вигляд, тому, прагнучи досягти гарної та рівної засмаги, подумайте, чи не додасть це вам віку. Останнє віяння моди, скажімо, це блідний рівний тон. І багато жінок зараз починають носити шляпи. Кепки. Капелюхи. Та панами. Не лише стильний тренд цього сезону, а й можливість захиститися від пігментації. Але, на жаль, лише на обличчі. А от руки та ноги, які так хочеться оголити з приходом тепла, виставляти не можна. Ми спостерігаємо улюблені місця локалізації. Ну, англійською там студенти люблять казати лайк. Ну, подобається. Цьому захворюванню подобається розташовуватися на обличчі. Страждають відкриті ділянки шкіри, шия, кисті рук. І якщо їх локалізацію ще можна спрогнозувати, різноманіття форм і кольорів не злічити. Дуже багато насправді. Це така папка має бути, ви поняли. І конкретно ми сіли з вами, кофі, чай, і прям конкретно, і закінчили вже про маму, і про папу, і про всі родинні зв'язки. Ми ж розповімо про найбільш поширені. Хлазма – це гіперпігментовані плями. Це світло сіро-коричневі плями. Хлоазми зазвичай супроводжують жінку під час гормональних змін, вагітності чи менопаузи. Поверхневі дерматомікози. В цю групу входить пітіазис версикола. Це трублівідний лишай російською, а українською це різнобарвний лишай. Викликає депігментацію шкіри. Пацієнт звертається до лікаря з косметичним, після моря приїхав, чому ця зона не засмагає. І ми починаємо дослідження, починаємо розпитувати. Окей, поверхневий атроблювідний висівковий лишай. Провокують їх дріжджоподібні грибки, які розмножуються в поверхневому шарі епідермісу. Далі, вітіліго. Дуже часто пацієнти звертаються з цим захворюванням. Ми спостерігаємо облідніння шкірних покривів. Вітіліго не болить і не передається, але на цих ділянках шкіра ніколи не засмагає. Про хворобу почали відкрито говорити порівняно нещодавно у світських колах. А канадська модель Вінні Гарлоу і взагалі вписала свій незвичайний вигляд в нові стандарти краси. Для боротьби з плямами у косметологів є цілий арсенал засобів. Який підійде саме вам, залежатиме від типу вашої шкіри та причин появи пігментації. Для кожної пацієнтки це різний протокол. Моя клієнтка Галина, яка у мене вже ходить около року ко мені, у неї була проблема з кожею. Не локальна пігментація, а меланодермія, з якою ми справляємося постепенно. Пігментація виводиться гораздо тяжелее. Тож, в такому випадку відбілювання обличчя відбувається за принципом «тихіше їдеш, далі будеш». Процедура починається з глибокої очистки в декілька етапів. Спочатку гелем для чуттєвої шкіри, потім порошком для вмивання з вітаміном С. Який теж спосудствує розщепленню верхнього базального слою і хорошо потім проникає, коли я діла вже процедуру відбілювання. Мы обезжирили кожу. Теперь наносим. Сюда входит фируловая, аминометилфосфоновая кислота, экстракт ягод черники, экстракт апельсина и лимона. Ефективний засіб для відбілювання ластовиння і пігментних плям – це ефірні масла. Вони глибоко проникають в шкіру, сприяють вирівнюванню тону, усувають роздратування, надають протизапальний і антисептичний ефект. Якщо немає можливості регулярно відвідувати косметолога, прибрати незначні плями можна в домашніх умовах. Це не так складно, як здається. Головне – підібрати дієві, але не агресивні для шкіри засоби. Можна протирати обличчя соком цитрусових фруктів. Як маску використовувати сир, сметану, мед та яєчний білок. Але, звичайно, якщо у вас немає алергії на ці продукти. А от перекис водню, ацетилсаліцилова кислота та борний спирт використовувати в домашніх умовах вкрай небезпечно. Необережне використання, недотримання пропорцій або неправильне поєднання інгредієнтів може спровокувати масштабні хімічні опіки, пошкодження шкіри і сліди запалення. Краще обирати готові косметичні засоби, створені і протестовані професіоналами, які враховують різні чинники сполук та безпеки. На кожі буде впечатлення, як будто ми її обжигаємо одразу. Це длиться секунди 4, да, галочка? Очень печет. Очень печет. Воно як будто ожог кипятком.
Така шокотерапія спричинена реакцією шкіри на концентрований вміст вітаміну С у складі ензимної маски. Вона краснеє і починає освітлятися. Потім ми наносимо ще альгінатну відбілюючу маску, обов'язково. Основна дія альгінатної маски – це експрес-ліфтинг. Ще вона насичує шкіру вітамінами і мінералами, бореться із запаленнями та зволожує. Додавати до неї можна й інші компоненти. Я додаю в альгінатну масочку немножко. Остальний ампульний концентрат я наношу ще на кожу. Тепер ми наносимо відбілюючу маску. Косметологічних процедур для відбілювання пігментних плям хоч греблю гати. З різними методиками на різні гаманці. З десяток пілінгів – кріопілінг, мезотерапія, ультразвукова чистка, фото та лазерне видалення. Карбокситерапія – це глибока оксигенація кожи йде. СО2, углекислий газ, наноситься гель з углекислим газом і наноситься наверх салфетка, пропитана огромним раствором вітаміна С. Йде сильна оксигенація, на кожі все шипить, як будто це перекись у вас. Воно проникає глибоко в дерму. У нас же кожа состоїть епідерміс, дерма, гіподерм. От коли вона проникає в глибокі слої кожи, в дерму, вже починаються регенеративні процеси в кожі. І кожа омолажується, підтягується, уходить пігментація. Така процедура актуальна при локальній пігментації, коли плями з'являються точково. Смотрите, як у неї йде. Раз, два, три, чотири. Такого роду плями прибираються швидше і повертаються рідше. А найкраще піддаються відбіленню при застосуванні мезотерапії. За допомогою ін'єкції у верхній шар дерми вводять корисні речовини. Вітамін С, аскорбінова кислота, фітінова і амінометилфосфонова кислоти, які входять в состав коктейлів, які ми полюємо. Тут у стели просто локально. Ви зараз побачите після уколів, наскільки воно одразу посвітліє. Такі процедури здатні за одну годину зробити вас на 5 років молодше. Понятно, що в своєму возрасті ти все одно не будеш там на 20 років молодше, але хочеться виглядати красиво. От я прихожу, я довольна. Якщо ж пігментація пустила багаторічні корені, потрібно перейти до більш кардинальних процедур, таких як лазерне шліфування. Принцип дії дуже простий. Знімається верхній шар шкіри і запускається регенерація. Лазер використовується для депігментації тих чи інших зон і нормалізації. Що відбувається? Іде пілінг, тоді відбувається знову нормальна регенерація шкіри та нормальна пігментація. Ця процедура дієвіша за косметологічні коктейлі, але й дорожча. Однак не варто чекати від неї вау-ефекту на наступний день. Спочатку на місці коричневої плями проявиться червона. Зміна кольорів – це норма, це реакція судинна в першу чергу, адже ми знаємо про інтенсивне кровопостачання шкірних покривів. Шкіра – це депо крові. І тому ми маємо дати шкірі відпочинку, для того, щоб вона відпочила, для того, щоб ми побачили нормалізацію процесів, що ми запустили правильний каскад реакцій. Тож перший час, поки ви будете займатися відновленням кольору своєї шкіри, вам доведеться обзавестися ще й палітрою тональних кремів. А тут вже доведеться включити усі свої таланти художника. Спочатку відбілити пляму, а потім зрівняти з тоном шкіри. Тож не хвилюйтесь, пігментація на вашому обличчі – це ще не пляма на вашій репутації. Їх можна відбілити, а ще, використовуючи жіночі хитрощі, можна замаскувати. Ви були на території рішень? Притягуйте погляди лише гарною, сяючою та здоровою шкірою.